Державне підприємство Мелітопольське лісомисливське господарство проводить санітарну вирубку дерев на підзвітній площі. Спеціалісти підприємства розповіли про порядок призначення вирубування в лісах та показали на місцевості алгоритм визначення дерев, призначених для спилювання. В даний момент ми знаходимося в кварталі 22-му. выдел первый старобердянского лесничества. Состав насаждения 10 дуба плюс ясен зеленый. Возраст насаждения 74 года на сегодняшний день. Данный участок отведен под санитарно-выборочную рубку. Отводится рубка только в деревья, когда находится в облиственном состоянии. Это период з середини апреля і до орієнті все от індивідуальних погодних условий десь до середини октября назначається рубка не позже чим за два місяці її проведення але час від часу з'являються чутки про те що працівники лісгоспу незаконно вирубують з лісів деревину Самі ж працівники Мелітопольського лісомисливського господарства таку інформацію спростовують Ми самовольно в лісу нічого не робимо. Вся наша діяльність чітко аргументована рядом законодательних актів, в першу чергу, лісовим кодексом, рядом правил, рядом настанов і других нормуючих нашу діяльність документів. Тільки офіційні документи лісовпорядкування служать підґрунтям для будь-якої діяльності лісників, в тому числі санітарної вирубки дерев. Текуще лісоустройство проводиться один раз в 10 років спеціалізованим підприємством лесотаксационної експедиції Харківської. Они проезжают, анализируют нашу деятельность за предыдущие 10 лет и намечают нам план развития на следующие десятилетку. Сюда включается наше лесокультурное развитие, развитие производство по рубкам ухода, по санитарным рубкам. І, і, і прочим видам діяльності. Володимир Прохоров розповів про порядок відведення лісосік у рубку. Дерев'я в рубку відбираються по принципу тих, які вже прийшли в негодність, які вже повністю сухі, або вже втратили більше 60% крони, Тобто дерев'я в далі не способні розвиватися і продуктувати. Хочу сказать, что дерево, которое на 100% вже пропало, поросли вже не даст. Оно не сможет восстановиться. Учитывая то, что на сьогоднішній день у нас нет 100% из-за отсутствия бюджетного Дерева, призначені для вирубування спеціально позначають та проводять ряд інших процедур. Дерево, которое намечается в рубке, обмеряется на уровне груди мерной вилкой, замеряется диаметр. Вот. Надо сказать, что каждое дерево диаметром свыше 24 сантиметров, нумеруется и заносится в, в перечетную полевая номеровочная переликовая называется. уже именно под, норм, под номером. И затеска делается у, в корневую лапу. Для чего делается затеска в корневую лапу? Это, скажем так, это показатель легальности рубки. То есть срез дерева осуществляется выше этой затески и клейма в корневую лапу. И поэтому любой потом Може проверить, дерево или нелегально, или незаконно, как правильно чи неправильно. Лісники запевняють, що головним завданням санітарних рубок є підвищення якості лісових насаджень та збереження продуктивності зелених масивів півдня України.